Привіт! Сьогодні знову повернемось до теми вагітності. І в цьому відео я хочу поговорити про розмір ноги. Розмір ноги збільшується у всіх вагітних чи ні? Перше, що я хочу зазначити, що це в мене друга вагітність, і тому вже я маю деякий досвід спостереження, власний досвід, а також я почала шукати інформацію в інтернеті, що саме відбувається з розміром нашої ноги. Зрозуміло, що під час вагітності ноги набрякають. У третьому триместрі 8 з 10 жінок змушені купувати собі взуття ширше та більш зручніше. А 44% вагітних вже змирилися з тим, що туфлі тепер на піврозміру, а то навіть і на цілий розмір треба купувати більше. Але кожна із нас сподівається, що після пологів все повернеться до колишніх розмірів. І тут я хочу зазначити з власного досвіду. Ви можете в коментарях написати, як це саме у вас відбувалося або відбувається зараз. З власного досвіду я скажу так. На жаль, мій розмір ноги не повернувся до розміру, який був до першої вагітності. Тобто після першої вагітності розмір збільшився десь на пів розміру, а то й навіть на цілий розмір. Тобто я носила 37, а після вагітності я почала носити 38 розмір, або американський це була 7, а потім став 7,5 або навіть 8. І ось я почала досліджувати цю тему і хочу поділитися її з вами. Тобто, якщо нога збільшилась під час вагітності, це не завжди. Це питання, яке мене турбувало і турбує зараз, тому що зараз теж нога збільшилась. Зрозуміло, що обсяг стопи збільшується в першу чергу за рахунок затримки рідини у тканинах, а не через кісткові зміни. Це зрозуміло, да? Я думаю, що це взагалі нікому не треба пояснювати. Дослідження взагалі показують, що за час вагітності в середньому ступня припухає на 57 мл. Але як не сумно, через 2 місяці після пологів зникає лише 8-9 мл. Тобто, знову трошки повернемось до статистики, я тут її собі підготувала. 78% жінок відзначають, що ширина стопи збільшилась назавжди. І, на жаль, я потрапила в ці 78%. А 29% визначають, що ступні виросли в довжину. Це сталося у мене. Насправді, в ширину вона не збільшилась, тому що в мене досить широка нога була і до вагітності, а ось в довжину вона точно збільшилась. В основному це пов'язано з тим, що під дією гормонів, особливо релаксину, зв'язки і сухожилля стають більш еластичними і розтяжними. А якщо врахувати, що вага, що тисне на них зверху, тому що вагу ми набираємо в будь-якому випадку, то стопа в буквальному сенсі розплющується під вагою тіла. Ось так це пояснюють науковці. Ортопедичні устілки, або спеціальне якесь взуття можуть запобігти цьому чи не можуть? Теоретично так. В інтернеті можна знайти багато прикладів, взуття для вагітних, щоб було зручно. Так. Але мені здається, це моя власна думка, що це більш маркетинговий хід. Так, що показують дослідження? Що чим більше збільшилась ваша вага під час вагітності,
тим більше вирогідність того, що у вас збільшиться розмір вашої ступні. Здавалося, якщо носити устілки, які підтримуючи склепіння стопи, да, то можна уникнути істотних змін. Однак всі дослідження, які були проведені з приводу цих взуття, услідок, не були дуже однозначними. Тому це саме вам вирішувати. Взуття, звісно, повинно бути зручним. Да? Але чи варто вестись на оцей маркетинговий хід взуття для вагітних, я не знаю. Скажімо так, в першу вагітність я на це велась. І як результат, нога все рівно стала більша на розмір. В другу вагітність я на це вже не ведусь, і нога теж стала більша. Сподіваюсь, вона зменшиться якось після пологів, але це тільки моя надія. Я не впевнена. Дуже цікаво почути вашу думку стосовно розміру вашої ноги. Чи збільшувалася у вас вона під час вагітності, чи повернулася вона в нормальний розмір після пологів. Взагалі тема дуже така цікава, і в інтернеті досить мало про це інформації. Але ми ж з вами практики, да? Тобто от у мене друга вагітність, я тому знову помітила, невже вона знову росте. Скажімо так, все старе взуття, яке було до першої, навіть після першої вагітності, я вже або викинула, або роздала своїм знайомим, тому що я розумію, що все, на цьому розмірі можна поставити хрест, крапку, не знаю як там, і купувати собі більш зручне взуття більшого розміру. Дякую, що залишалися зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на канал, і тут ми будемо дуже багато говорити про вагітність, а також про пологи, і, звісно, про дітей, просто про життя. Всіх обіймаю.